Тарас Шевченко, Ісаїя, глава 35, подражання. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком, розпустись рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені, берега, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темнії, незрячі дива Господнії побачать, і спочинуть невольничі, утомлені руки, і коліна відпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тойді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиї, мов сарна з гаю, помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита прокинеться, і потечуть веселі ріки, і озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верстовії, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а рабитими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.